Працевлаштування демобілізованих учасників АТО є сьогодні одним із пріоритетних напрямків діяльності Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні тут на обліку перебуває 803 особи, які мають статус безробітних. У центрі зайнятості демобілізованим учасникам АТО допомагають зорієнтуватися на ринку праці та знайти роботу за фахом. Уже з початку цього року було працевлаштовано 118 громадян, які повернулися із зони бойових дій. З березня 2015 року за сприянням працевлаштування в центри зайнятості області звернулося 1188 демобілізованих учасників АТО. За сприянням служби зайнятості більше як 260 з них вже працевлаштовані. Із них 63 особи, хто навчався, хто мав відповідний досвід, вирішили відкрити власну справу. Вони в більшості займалися в сфері торгівлі, надання послуг, транспортні послуги, послуги з перевезення, там виробництво і реалізація сільськогосподарської продукції. 75 осіб в нас проходили професійне навчання, перенавчання, тому що не завжди після того, як вони повернулися, вони могли зайняти попереднє місце праці. Ми прикладаємо дуже багато зусиль до пошуку роботи. Ми почали працювати, ну, іменно по цій категорії шукачів роботи. Це і з органами праці, з управлінням праці, соціального захисту, з військоматами, з волонтерами, з громадськими організаціями, з роботодавцями.